Тернополяни Олександр Чебанов, Марк Брик та Сергій Кіналь повернулися з чемпіонату Європи та Кубка світу з джиу-джитсу з нагородами. Змагання, розповідають спортсмени, відбувалися в Хорватії. Чемпіоном Європи та переможцем Кубка світу у ваговій категорії до 52 кілограмів став 14-річний Олександр Чебанов. На Кубку Європи у мене було 4 сутички по круговій системі, я кожен з кожним боровся. На чемпіонаті світу, на Кубку світу, у мене було 13 суперників, 3 сутички. На чемпіонаті Європи мені було важче боротися з поляками, досить сильні хлопці були. На чемпіонаті на Кубку світу у мене були дуже сильні хлопці з Арабських Еміратів, також досить досвідчені хлопці, технічні, гарно працювали, з ними було досить складно боротися. Срібло і бронзу здобув 25-річний Сергій Кіналь. Він боровся у ваговій категорії до 69 кілограмів. Змагання проходили в три етапи. Перший етап – це є ноугі, це боротьба без кімоно. Тобто це боротьба в шортах, в футболках, в спеціальних футболках. Другий етап – це був боротьба в кімоно. Це те, що зараз знаходиться на мені. І третій етап – це змагання між збірними. Друге місце я зайняв на чемпіонаті Європи в розділі ноугі. В фіналі поступився ізраїльцю і таким чином став другим. В другий день змагання також поступився ізраїльцю за третє місце і, на жаль, вилетів з турніру. Ще одне срібло для збірної команди України виборов на Кубку світу Марк Брик. Він боровся у ваговій категорії до 44 кілограмів. В мене було 4 поєдинки. Перших 3 я виграв в представника Кіпру, Польщі і Хорватії, і програв, поступився в фіналі в представника Казахстану. Мені не вистачило досвіду. Я програв в спортсмена дуже титулованого і досвідченого, і сильного. Там слабких не було. Готує спортсменів до змагань головний тренер Української академії єдиноборств Богдан Мирошниченко. Розповідає, з Тернополя до збірної команди України потрапило 5 спортсменів різних вагових та вікових категорій. Всі хлопці, які боролися, показали дуже конкурентну боротьбу. Навіть ті, кому не вдалося перемогти, стати на п'єдестал, вони все одно мали по 2-3 перемоги протягом турнірної сітки, тобто вони не одразу програли. Вони програли в сутички за третє місце, і це була переважно одна перевага, тобто зовсім трошечки або якась мінімальна помилка. От в загальному мали всі абсолютно всі шанси для того, щоб теж ставати в призи. Але знову ж таки фактор браку досвіду, коли ти змагаєшся з спортсменами, які кожен місяць змагаються на таких турнірах, як от на які ми поїхали, ми змагаємось всього раз півроку, надзвичайно, що дається в знаки. Зараз спортсмени готуються до етапу Кубка світу з джиу-джитсу, який відбудеться через місяць в Румунії, каже Богдан Мирошниченко. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.